Цього року ми запрошували всіх ректорів медуніверситетів, щоб не лише здавали письмово звіт про минулий рік їхньої роботи, а також і приїхали в міністерство і подали нам звіт особисто. Після звіту ректора Одеського університету ми побачили дуже багато порушень, і це є по фінансових справах, по корупційних справах, по організаційних справах і по справах самої освіти студентів. Після того, що побачили порушень, ми не прийняли звіт, і ми його поінформували, що будемо приїжджати з перевіркою. Зорганізували перевірку, наші виїхали в Одесу, в понеділок зайшли пробували зайти в медуніверситет. Коли були ви, журналісти, камери, їх пропустили, а коли ви пішли, їх викинули і казали, забороняємо, що ми не погоджуємося, щоб ви робили перевірку. Скажіть, а як саме викидав? Я адвокат самого пана ректора попросив, щоб наші написали акт, що їх не дозволяють робити перевірку. Наша комісія написала цей акт, бо їх попросили, щоб це зробили. Вислали акт в міністерство. Цей акт, що показує, що ректор не дотримується його контракту, бо в контракті він підписав, що він буде погоджуватися на перевірки авторитетного міністерства, який насправді має всі уповноваження, щоб робити перевірку в університеті. Він відмовився від цієї перевірки, і ми написали наказ, звільнили його із його посади і призначили виконуючого обов'язків. А сьогодні цей акт, цей наказ ми вислали представника міністерства, щоб поїхати в Одесу, і сьогодні представник міністерства буде ознайомити ректора із тим наказом, і він від сьогодні буде звільнений від його обов'язків. Скажіть, а ніде не зафіксовано, тобто як він викидає перевіряльщиків з університету? Вас, журналістів, вже не було, і вони не фільмували і не знімали це, але їх не допустили до перевірки. І знов цей акт був складений на попросив, щоб акт складав сам адвокат ректора, то ректор офіційно подав інформацію, що він не допускає нашу перевірку МОЗ в університеті. Я сподіваюся, що від сьогоднішнього дня перевірка зможе розпочатися, і ми зможемо подивитися документи, які потрібні, щоб перевірити ті порушення, що ми побачили, почули під час надання звіту ректору. Півпитання. Там ще, наскільки рахункового апарату та КРУ перевіряє. Ви їх перевірки як інші органи також перевіряють, коли вони складуть акти і нам передадуть акти їхньої перевірки, ми їх розглянемо. Ми зараз не маємо їхні акти перевірки.